как вы думаете, вот раз уж эти разговоры, да, сейчас идут, вообще Украина должна ли поставлять воду через Северокрымский канал в Крым, или же там наши люди, настоящие наши люди, украинцы, потерпят? От дивіться, я, по-перше, хотів би, все ж таки, вважаю некоректним, коли президент моєї країни каже, що ми зустрічаємось з ними на території України. Крим – це територія України, тому... А що з приводу, якщо справді люди, кримчани, формують думку з приводу води в каналі, Дніпровської води, то я зараз цю думку озвучу тих людей, які справжню українську позицію займають в Криму. Що ні краплини води Кримським каналом, доки Крим не деокупований, не має зайти в Крим. І це думка всіх людей, з ким я спілкувався ще до арешту. Думка одна. Води не має йти ні краплини сюди, Дніпровської води. При цьому дуже серце болить, бо ми розуміємо, що відбувається. Це навіть в псалмі написано, що там, де живуть зрадники і грішники, де правлять зрадники і грішники, там земля перетворюється на солончаки. І ця загроза дійсно, це болить в серці, бо насправді є величезна загроза, і цей процес вже йде, що земля кримська потроху перетворюється на солончаки, тому що, я ж бачив це, коли вони каналом, оцим Сєвєрокримським каналом в Перекопському районі набили скважин і качають воду, таку більш-менш ще пресну цю воду, і трубами заливають в канал, потім вона десь там іде. Це, знаєте, дурному не скучно і самому, моя мама так каже.